питання. Відбувся у вас освітянський форум, ви називаєте це інакше, але два дні було насичених. Як готувалася ця ідея, де вона бралася, які від неї були очікувані результати, чи вони відбулися? Мені здається, так, ми його називаємо інакше. Сьогодні ми це назвали і вчора серпневе рандеву. Хотілося б, щоб це справді було легко, спокійно, корисно, як рандеву. Сподіваємося, що нам це вдалося і що ми досягли результатів. Ідея створення такого заходу випливла з того, що спочатку нам спільно з Центром професійного розвитку захотілося запросити до себе в громаду Андрія Зеліцького. Громадського діяча, волонтера, капелана військового, співзасновника Української академії лідерства. Відповідно, ця ідея виникла навесні в Тернополі, і ми почали над нею працювати. Але потім виникло ще одне питання, коли нам потрібно і методичні поради якісь надати педагогам. Тому він трансформувалося в таку подію на два дні. Одна натхненна – спілкування з людиною, філософом, філософські погляди на педагогіку, на освіту. А вже другий день – більш практичний, де ми говорили про сьогодення і про проблеми профільної школи, вірніше, не проблеми, а виклики на сьогодні. Виклики профільної школи і теж запросили гостей, які компетентні в цих питаннях, допомагали нам спільно розбиратися. Сьогодні ми також спілкувалися, брали коментар учасниць, зокрема керівниць освітянських галузей громад. Більшість, я так розумію, із 8 громад у вас вже є, вони в спільноті цього центру. Наскільки ваші плани продовжуються, щоб залучити або не залучати решту освітян, тобто під своє крило цього методичного навчального центру забрати освіту всіх громад і створити, умовно кажучи, той самий методичний центр, якого, виявляється, бракує, бо нам це наші коліжанки в розмові і сказали. Так, ми вже 3 роки співпрацюємо з нашими колегами з громад, і співпраця у нас плідна, ми якісно співпрацюємо, укладаємо договори співпраці, за це громади і перераховують кошти Центру професійного розвитку. Ми готові розширювати наші межі, ми готові розширюватися. Були в нас перемовини з Володимирецькою громадою, вони до нас звернулися, можливо, вірніше, навіть не громада, а окремі заклади освіти. Такі Володимирецькі колегіуми зверталися, чи можуть вони з нами укласти договір і отримати послуги Центру професійного розвитку, методичні якісь поради, спільну дію, таку, яку ми сьогодні проводимо. Так само до нас зверталися і розглядають питання навіть не тільки з Варазької громади, а і з, наприклад, Дубровицька громада, це вже Сарненський район, але їм теж хотілося б з нами. Вони теж ведуть про це перемовини зі своїм засновником, щоб мати можливість співпрацювати з центром. І взагалі ми собі ставимо амбітну ціль, сподіваємося, що ми її досягнемо. Ми хочемо зробити усе можливе, щоб Центр професійного розвитку здобув ліцензію в Міністерстві освіти на надання цих послуг, на надання різних освітніх послуг, навіть на надання послуг з підвищення кваліфікації працівників. Тоді ми зможемо утримуватись і існувати не лише за кошти місцевого бюджету, а й за кошти субвенцій державного бюджету, тому що на підвищення кваліфікації педагогічних працівників кошти приходять субвенційні в громади. На сьогодні ці повноваження здійснює Рівненський обласний інститут післядипломної освіти, і альтернативи більше в Рівненській області немає, тому ми працюємо над тим, щоб цю ліцензію отримати. Що сьогодні чекає освіту України, виходячи із тої інформації, яку отримали безпосередньо там учора, сьогодні, на нарадах, на виїздах, які ви так само, як і депутатка, як і керівниця освіти робите. Що чекає сьогодні в межах реформи? Які йдуть перспективу втрати? А що ми надбаємо? Як це зрозуміти просто людям, які далекі, скажімо, від фахової педагогічної освіти або взагалі від освітянської галузі, ті самі ж батьки?
Ну, я, можливо, буду, можливо, комусь сподобається, не сподобається думка. Але будемо чесні. Але будемо чесні. Я буду чесна, в першу чергу, сама з собою, так, і тому, відповідно, можу чесно говорити на загал. Тому, як для мене, освітня реформа, яка на сьогодні йде вперед, рухається вперед, хоча дуже, дуже повільно, ми багато часу втратили, втратили за часів міністра Шкарлета, який абсолютно нічого не робив для освітньої галузі, але ми бачимо, наскільки гарно реформа працює у початковій школі. І хотілося б, щоб вона продовжувалась далі. Так, війна десь завадила, впровадженню реформи, можливо, швидшими темпами, але на сьогодні профільна, старша профільна школа, над якою ми сьогодні працюємо, як на мою думку, це позитивно. Тому що, коли навіть спілкувалися з учнями, то вони вважають за потрібне зменшити тижневе навантаження з усіх предметів, а в старшій школі вивчати і давати більш поглиблені знання тільки з тих предметів, які потрібні будуть дитині, відповідно до профілю і відповідно до того, що вона має обрати в майбутньому, яку спеціальність вона має обрати в майбутньому. А це не стане помилкою? Дитина по великому рахунку не може прийняти глобальне і важливе рішення в такому віці. Вона потім ще 15 разів передумає, але вже буде пропущений час і період. Ні, він не буде пропущений, тому що все рівно, хай менше кількості годин, але всі години будуть, ну, всі предмети будуть в програмі. І змінювати профіль дитина може двічі. Тобто, якщо ми говоримо про 10 клас, коли дитина не зовсім свідомо десь, можливо, обрала певний профіль і не зовсім розуміє, і тут передумала, то в 11 класі вона зможе змінити профіль і рухатися далі в профільній освіті. Тобто є така можливість в програмі і є така можливість передбачена нормативними документами. Єдине, що десь, як на мене, більш складніше це питання для сільських шкіл. Якщо брати, наприклад, нашу громаду, так, не такий великий кілометраж, ми маємо можливість навіть створити пансіон, і діти могтимуть з наших мульчиць, з озерець десь тут і перебувати ночувати. Тобто все-таки мова йде, що з віддалених сіл будуть доїжджати в Раж? Так, так, мова йде про те, через те, що в нашій громаді планується два ліцеї. По кількості дітей те, що має передбачено бути. І вони передбачаються бути саме в місті. А з сіл діти будуть доїжджати. Ну і до сьогодні в нас доїжджають сіл діти до закладів освіти міста. У нас достатня кількість автобусів. На сьогодні ми їх маємо 9, ще 2 закуповуємо, буде 11, ну, у нас є чим довозити дітей. Звичайна проблема в дорогах. Тут це впливатиме на фізичний стан і на здоров'я дітей. Це величезна проблема є. Ну і питання справді віддалених сіл. Ті, що ближчі села, зрозуміло, віддалені села – це теж трошки проблематично. Але, як на мене, профільна школа має бути, і вона має бути саме для того, щоб діти обирали свій шлях в майбутньому. Їм комфортніше, коли вони діти одного віку в одному закладі. Тому що коли у нас є початкова школа, середня школа, старша школа, і вони всі разом, навіть самі учні говорять, їм буде цікавіше, коли вони будуть в одному контингенті і спілкуватися своїми однолітками. Тобто це така собі колишня система, коли от я пам'ятаю своє шкільне дитинство, де ліве крило – це малеча була, праве крило – це були вже старші. Десь от така система вона буде. Так? Тобто, але тепер буде масштабно, це будуть ліцеї. Тут будуть старші в ліцеях, так, там будуть середні гімназії, і початкові. Початкова і середня ланка, вони будуть в гімназіях, вони будуть разом. Є перспектива, що якісь заклади у вас закриються? Ну, на сьогодні, говорю теж чесно і відверто, якщо ми чітко розуміємо, що всі заклади в громаді будуть існувати, хтось як гімназія, хтось як ліцей, бо кількість дітей дозволяє, то на сьогодні у нас відверто є відкрите питання по ліцею номер 6, тому що статус ліцею згідно кількості дітей, кількості класів на паралелі, вони не можуть виконати, бо це невеликий заклад і вони знаходяться в приміщенні садка, але там надзвичайно потужний колектив, вони гарно працюють і в перспективі дуже хочеться лагідно взяти цей колектив, перенести в ліцей в майбутньому, щоб вони надалі вчили дітей і надавали свої якісні освітні послуги. Чи йде мова це про те, що в них не вистачає комплектності дітей? Мова про те? Так, в них не вистачає дітей. А ви маєте
пристосоване приміщення. А ви маєте право набирати дітей учнівський колектив поза громадою? Тобто ми розуміємо, що десь батьки в якомусь віддаленому селі, скажімо, Володимирецької громади, Канонецької, іншої громади, скажуть, я готова вести дитя поселити в гараші, аби воно ходило в школу належного формату. Таким чином, може вирішитися питання цього ліцею номер 6 чи ні? Не чи це вже питання? Питання не вирішиться, тому що цей заклад більше не може прийняти в себе дітей. А, спроможністю. Спроможності будівлі самої, це колишній дитячий садок. Тобто те, що вони могли б набрати дітей, ми не відкидаємо. Справді, там діти можуть бути, тому що потужний колектив. І якщо справді, то на мою думку, батьки обирають не стіни, а вибирають людей. І батьки обирають, довіряють цьому колективу. Справді, але те, що вони знаходяться в пристосованому приміщенні, і вони не можуть розширити кількості класів на паралелі, згідно вимог до ліцею. Оце та причина, через яку він може бути трансформований. Але ще раз кажу, ми говоримо про це з директором. Я прошу директора надати рекомендації. Потужний, хороший директор, який постійно розвивається, яка постійно вчиться, їздить, рухається і подається на конкурс, і, можливо, вона може бути в майбутньому і директором того ж академічного ліцею, який буде, зберігши компетенцію свого колективу, тому що там, в цьому шостому ліцеї, гарні напрацювання, саме поглиблення іноземних мов, польської, німецької, англійської, вони мають гарні результати, і тому це надбання треба зберегти, але нам це не дозволяє приміщення зберегти цей заклад як ліцей. По комплектності в громаді всі школи мають комплекти учнів? Так, ми на сьогодні маємо достатню кількість дітей, абсолютно достатньо. Єдине, що ми трошечки в цьогоріч є проблема, вона не настільки ще явна, не настільки проблема, але в майбутньому це будуть виклики для нас, тому що дуже мало дітей у нас в Старорафалівській гімназії і в Заболотівській гімназії. І щоріч там дітей менше. До першого класу йде 7-5, і на наступний рік, якщо нічого не зміниться, то ще менше дітей може йти до першого класу. Тобто отут, в цих селах, маленька кількість дітей, але дуже багато дітей ми маємо в Сопачівському ліцеї, багато дітей ми маємо в Сковільському ліцеї, в Мульчицькому ліцеї, де навіть двозмінне навчання, бо в одну зміну ми не можемо забезпечити дітей. В місті теж наповнюваність достатня і маємо достатню кількість дітей. Сподіваємося, що так, як і минулоріч, ми виходимо на наповнюваність, яка в нас була 24 дитини в класі, це середня наповнюваність по усій громаді. Це доволі хороша наповнюваність, саме на таку наповнюваність і надходить субвенція з державного бюджету. Єдине, що цьогоріч ми знаємо, що перші класи набираємо не 28, а 24 за новим законодавством. Тобто не може в класі першому бути більше 20. Це вже максимально. Так, більше 24 дітей. Якщо раніше в нас було менше класів, але були поділи класів на групу, бо було 28 до 30 дітей, то сьогодні в першому класі 24, а в другому 11 до 30 дітей в класі, так у нас і є ця наповнюваність. Олена Миколаївна, ми вже так от від події, так от плавно перейшли, власне, десь до робочих питань, до робочих проблем. І наповнюваність, а кадрове питання? Наскільки забезпечено фаховими кадрами? Чи доводиться сьогодні комусь предметникам підміняти нехарактерно свій предмет? Як буває це і є багато в інших громадах? Ми не виключення. Вараська громада не виключення, ми теж маємо проблеми з педагогами, з педагогічними працівниками, і найбільше проблем в нас з інформатиками, математиками, фізиками, тому що це ті спеціальності, яких мало і яких бракує в наших закладах, як міста, так і сільських територій. Тому ми поки виходимо з того, що вчителів не підміняють, вчителі іншого фаху, але поки що вчителі мають понад тижневе навантаження, вони мають велике навантаження, а це все рівно десь трошечки втрачається в якості, якщо ти маєш багато гуртів. Але це не звучить, що це от просто заробляння грошей? Це вимушене явище? Це не заробляння грошей, на сьогодні це справді вимушено. У нас в громаді саме це такі
і таке явище, це вимушене явище. І директори зверталися і до Волинського національного університету, і до РДГУ для того, щоб дехто спрацював. В деякі заклади у нас прийшли учні навіть на індивідуальний план і паралельно навчаються і працюють. Не учні, а студенти навчаються і працюють, але проблема лишається ще однозначно. Є сьогодні питання медичних працівників теж і питання обслуговуючого персоналу в закладах. Це пов'язано з тим, що наші працівники, вірніше, на наших територіях зараз оформляють спеціальні так звані чорнобильські пенсії, і йдуть на ці пенсії, і відповідно є відтік кадрів. Так, відтік кадрів, я ж кажу, саме медичного, обслуговуючого персоналу, ну і частково педагогічного персоналу, педагогічних працівників також. Знову ж, питання воєнного стану і питання навчального процесу. Як завжди, укриття і все, що з цим пов'язано. Наскільки готова освіта Вараської громади до цих речей? Чи не доведеться десь знову дистанційно, плануєте десь в якихось школах? На сьогодні ми маємо забезпечені, місто повністю забезпечено укриттями, всі заклади освіти, сільські території. Хтось має договір про використання укриттів інших установ чи організацій. Деякі сільські теж мають свої ПРУ, мають свої укриття. На сьогодні у нас велике питання, але ми впораємося з цим викликом, ми облаштуємо безпечний осередок, безпечне середовище. Сьогодні вже є постанова Кабміну, є рекомендації. В нас це питання Озерецької гімназії і Мучицького ліцею, де немає ні найпростішого укриття, тобто в нас немає будівлі цивільного захисту ніякої, споруди цивільного захисту. І минулоріч там були облаштовані укриття, використовуючи напівцокольне приміщення і перший поверх. Сьогодні таку норму прибрали і на першому поверсі спочатку не можна було облаштовувати, але наразі, якщо рівень безпеки не перший, не другий, то на першому поверсі нам дозволили облаштовувати так зване найпростіше укриття, укріпивши. Тобто це вернулося до того початкового варіанту? Укріпивши стіни і заклавши віконні прорізі гебіонами і мішками. Тому ми над цим зараз працюємо, допрацьовуємо, бо рекомендації надходили ще буквально ось. І на 1 вересня всі діти мають бути в очному форматі навчання. Є ще питання довезення філій сільських шкіл, це дерев'яні хати, ми там нічого не можемо обладнати, тому будемо організовувати довезення до Мучицького ліцею і довезення до Бірськовільського ліцею з філій, тому що в філіях не можуть навчатися, бо будівля не підходить і там не можна нічого зробити. Ну там невелика кількість дітей. З транспортом є, проблем не буде? Ні, з довезенням не буде. Я ж кажу, ми на сьогодні маємо 9 шкільних автобусів в громаді, це доволі багато, і десь на підході виділені кошти з бюджету Вараської громади на співфінансування ще 2 шкільних автобусів. Скажімо так, ви як педагог, і вам, от, власне, на завершення нашої розмови щодо освітнього процесу, таке, скажімо, більш особисте питання. От, і коли ми нотуємо там собі якісь плани, можливо, в чернетках, можливо, там на пальцях загинаємо, от яких 5 цілей ви собі поставили або поставили б, або ставите на майбутній, на цей навчальний рік? Як керівниця? Так, питання несподіване, ми до нього не готувалися, не репетірували, але це десь ці цілі, які ви собі промовляли. Мені хотілося, і я ставлю за ціль, і чогось думаю, що так воно буде. Ну, напевно, можливо, мрія, але треба робити все, щоб ця мрія здійснилася, це наша перемога. Але якщо говорити більш такі конкретні цілі, то продовжити формувати свою команду. Команду освітян, команду керівників, команду педагогів Вараської громади. Завершити все ж таки створення осередку для викладання предмету захисту країни. Про це говорю вже цілий рік, ще коли навіть не було рішення чи Міністерства освіти. Мені хотілося це зробити, тому що
рівень підготовки наших учнів до військової справи, до вміння захистити в першу чергу себе. Ми дітей маємо готувати не нападати на когось, а вміти захистити себе, свою родину, свою неньку державу. А тому завершення створення цього осередку це величезна відповідальність і великий об'єм роботи, тому що це потрібно повністю переобладнати приміщення, зробити ремонти, дороговартісні ремонти і закупити все обладнання, яке було б, і діти всієї громади могли приїздити і проводити там цілий день з відповідними інструкторами. Скільки у вас осередків цих має бути? У нас один осередок на нашу кількість дітей, на нашу кількість 10-11 класів. Предмет захисту України тільки в 10-11 класах. І хотілося б, щоб там працювали саме інструктори фахові, щоб це були практики, люди, які повернулися з війни і вміють практично розказати, практично показати і навчити. Але це, якщо ми зробимо зараз трошки відступ в тему, але це складно, тому що сьогодні ми не будемо ховати правди. Люди, які повертаються з війни, вони травмовані. Наскільки вони будуть готові працювати із дітьми. Наприклад, я особисто стикалася в розмові із військовими, які і педагоги, але вони діючі військові, і вони кажуть, а я сумніваюся, що після того, якщо я живий вернуся, я зможу працювати з дітьми. У мене надто вже інакша нервова система і сприйняття. Я погоджуюсь. Чи не вийде це бутафорія якась в даному випадку, коли ми говоримо, знаєте, ми хочемо військових бачити? Є різні випадки. Є різні випадки. І, наприклад, коли ми спілкувалися з відомим таким нашим і діячем, і колишнім військовим, Андрій Голопапа, учень нашого третього ліцею, випускник нашого третього ліцею, доволі адекватна людина. Він готовий працювати, просто що він готовий працювати, але більше готовий працювати в Київській громаді через те, що він там на сьогодні проживає. І він долучається. Ми його долучали до практичних питань, коли обговорювали осередки. Він до нас приходив, ми з ним говорили, опрацьовували, створювали комісію. Він давав гарні дієві поради, куди можна звернутися, до які фонди. Тобто, і він готовий працювати з дітьми. Тому мені здається, що так, багато буде травмованих, але і будуть ті, які все ж таки готові будуть повернутися. Але навіть ті, хто травмовані, ми ж не говоримо, що це вже завтра потрібно робити. Потрібно організувати все так, щоб наші центри психологічної підтримки не просто були на папері, не просто були гарні будівлі, а щоб вони справді надавали ту підтримку психічну, психологічну і допомагали адаптувати колишніх військових до умов сьогодення і до сьогоднішніх буднів. Давайте повернемося до подальше. Так, да, ви дві цілі назвали. У вас, скажімо, завдання, три цілі визначити. А ще ми дуже хотілося на третій цілі. Третьою ціллю на сьогодні ми потрапили в пілотний проєкт по профільних школах. І мені б дуже хотілося, щоб ми так прокомунікували з громадою цього річ, щоб з наступного вересня там учні початкових класів були вже в майбутніх гімназіях, а учні 10-11 були вже в майбутніх ліцеях. Але для цього потрібно багато комунікувати. Тому план і таке завдання собі на наступний рік – це чим більше комунікації з батьками, з громадськістю, ну і, звичайно, з педагогами. Доносити цю інформацію, тлумачити, роз'яснювати, щоб вже на завершальному етапі було менше спротиву. Ще одна ціль. Це, я вже говорила, отримати ліцензії для двох своїх закладів. Це Центр професійного розвитку, про який я вже говорила, і отримати ліцензію на надання, можливо, офтальмологічних послуг, медичних послуг інклюзивно-ресурсному центру. Тому що в нас є обладнання, щось трошки поновити, і вони б могли б в інклюзивно-ресурсному центрі надавати послуги для діток, які мають проблеми вади зору. Тому це теж є такою ціллю, бажанням, прагненням створити центр психологічної підтримки для дітей. На сьогодні такий центр створений для дорослих в лікарні на базі нашої
лікарні. А нам би хотілося створити такий центр психологічної підтримки для наших дітей не в закладах освіти. Не завжди в закладах освіти психологи і діти можуть відкритися. А це не буде перетягуванням того ж самої ковдри от, медичних послуг на сферу освіти? Якщо ми говоримо про те, що в спеціальних закладах освіти теж надаються медичні послуги. На сьогодні існують спеціальні заклади, де надаються медичні послуги для діток з вадами слуху, з вадами зору, з вадами опорно-рухової системи, де паралельно і одне, і друге проводяться. Інклюзивно-ресурсний центр він справді працює з дітьми і обстежує дітей, які мають проблеми з здоров'ям, які мають інвалідність, які мають гіперактивність, які мають різні нозології. І тому саме вони вже працюють з цими дітками. І тут підключити ще надання отаких послуг в одному центрі, маючи обладнання, на нашу думку, що воно буде давати результат. Тим більше ми маємо досвід, в нас було до медичної реформи, в нас така послуга була в закладі дошкільної освіти за номером 2. Але коли пройшла медична реформа, то будь-які медичні втручання в організм дитини без присутності батьків заборонені, а в садочку діти без батьків. І тому, а батьки тільки проводять о 8 годині і забирають о 17-18. І тоді надати послуги вже за кілька хвилин дуже складно, присутності батьків. А в інклюзивно-ресурсному центрі всі обстеження дітей проводять з присутністю дітей. І тоді другий садок не отримав ліцензії, не працювали над цим. Якби вони отримали ліцензію, вони б могли працювати і без батьків. А якщо немає ліцензії, то тільки з присутності батьками надаються ці послуги. Тому є досвід, є часткове обладнання, і це можна запроваджувати. Ну, я вже говорила, центр психологічної підтримки для наших дітей. Десь є для дорослих, і ми хочемо для дітей. Ну і, звичайно, хочеться зберегти ті надбавки і збільшити їх в заробітній платі людям. Тому що цьогоріч, дякуючи депутатському корпусу владі, ми змогли зробити так, що наші працівники, керівники мають преміювання щомісячне, і ми запровадили раз в квартал преміювання для усього обслуговуючого персоналу усіх закладів освіти – і дошкілля, позашкілля, і закладів загальної середньої освіти. Тобто раз в квартал люди отримують, так, це невелика сума, але це преміювання становить від 3-5 тисяч гривень. І хотілося б зберегти це і збільшити, тому що не завжди, звичайно, кошти мотивують до роботи, але і на заробітну плату, на мінімальну заробітну плату теж тяжко сьогодні прожити. І хотілося б, щоб ці соціальні гарантії для наших педагогів і людей, які працюють в освітній галузі, були збережені. Максимальні надбавки, які ми маємо, ті ж 30% за престижність. І взагалі, мені б хотілося клопотати, і вже я підготувала звернення про те, що надбавка за престижність 30% має бути усім педагогам. Не так, як на сьогодні. Можна платити від 5 до 30%. Вона ж називається за престижність, а не за досягнення якісь. А якщо людина вже прийшла в освіту, тому вже вона має піднімати престижність цієї професії і освітянина. Тому кожен, хто прийшов на сьогодні в освіту, має отримувати, на мою думку, надбавку у тих 30%, а то й більше, але на сьогодні держава може забезпечити 30%, а держава – це ми, як я казала. Тому хотілося б, щоб отаке, якісь такі і фінансові стимулювання зберегти в нашій громаді і не втратити те вже, над чим працювали і що вже маємо. Олена Миколаївна, серед усіх цих цілей, на які я спровокувала вас назвати, все звучало для освіти, для громади, а ви де тут? Коли психологи говорять, що ви тут і зараз, ви не назвали жодної цілі для себе? Перемога. Перемога знову ж загальна? Це власна перемога, яку ви десь зараз не озвучуєте в чомусь? Ви знаєте, перемога – це загальна перемога. Перемога над самою собою. Перемога над якимись своїми страхами, вони є в нас в кожного. І перемога в державі. Перемога правди над злом.
світла над темрявою. Тому в це слово можна вкласти дуже багато. У нас навчальний рік, що там у нас є? Попереду 9 місяців. Як в природі передбачено, через 9 місяців ми спитаємо, що ви з цього виконали. Дякую. Дякую за розмову. На все добре.